Лущик, привіт і тобі. Що як? Як ваше нічого? Я тут знову з шкарпетками. Знову це шов петля в петлю і йшов. Матрас. Ну, я не знаю, чи буде я сьогодні матрасний, чи вспію, а оце вивільнити спиці для наступних шкарпеток. Це дуже корисна штукенція. Це прям дуже добре таке зробити. Ще зарано, ще трошечки пошиваємо, будемо підтягувати. Дякую за лайкосики. Пишіть якісь цифри, буде вам сьогоднішня цитата. Треба вже підтягувати, бо нитка закоротка. Одну підтягую на пів петлю, наступну фіксую, тримаю нігтиком і пальчиком тримаю. Таке життя. Ні, справді ця нитка з буклею це дещо просто. Люкс. Так, четверта цитата. Пригоди знайдуться. Це для тебе, да. Пригоди знайдуться. До речі, я сьогодні зібрала ці насіння грейпфруту. Ні, не грейпфрут. Яке воно? Таке здоровезне, яке воно? Ану, нагадайте мені. Це ж треба. Помело, так, помело. От, і хочу посадити. Тож, по світовому дню завтра в Неллі. Якщо не забуду, якщо не закручуся зовсім геть, то буде стрім. З авокадками, помело, чи помело, як правильно. І що там іще? Манго. Насіннячко манго вже так давно лежить, що я не знаю, чи взагалі прийметься. Але все одно посадити треба. Тож буде отакий. Стрім з екзотикою. Будемо садовити різні екзотичні деревця чи кущі. Як це? Як воно росте? Хто знає, як воно все росте? Бо, якщо чесно, я тільки вже плоди в магазині бачила. Треба хоч погуглити, як воно має виглядати. Що з цього вийде? Бо якщо воно там розростається дуже швидко, то взагалі авокадки вони високі ростуть. Тобто виростити можна там до певного там 1,5 метри, там ще скількись в квартирі. А далі треба передавати в якихось, я знаю, де там в школу, в актовий зал передати. Хто має такі можливості, доступ до таких приміщень здоровезних з високими потолками, щоб можна було виростити таку високу рослину, то
краще там, ну і біля вікна, звісно.